Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. В студії працює Світлана Комлєва. Вітаю. Про що мова піде в сьогоднішньому випуску, дивіться коротко в анонсі. Мітингували всеукраїнська акція в обласному центрі. Увірвався терпець, перекриття дороги. Попрацювали вандали, понищили пам'ятники. Футбольний турнір, журналісти змагались. Патріотична гра, змагання в задоволення. Минулої доби бойовики 16 разів порушили режим припинення вогню. Двоє українських військових загинули, ще троє отримали поранення. Від початку поточної доби окупанти 4 рази обстріляли українські позиції. Загинув один військовослужбовець Об'єднаних сил. Про це йдеться у зведенні прес-центру Об'єднаних сил. З'явився новий рейтинг політичних партій. На позачергових виборах у Верховну Раду 21 липня до парламенту потрапляють 5 партій. «Слуга народу», «Опозиційна платформа за життя», «Європейська солідарність», «Батьківщина» та «Голос». Про це свідчать результати опитування соціологічної групи «Рейтинг» за період з 29 травня по 3 червня. Список партій очолює президентська партія «Слуга народу», яку готова підтримати майже половина виборців – 48,2%. Серед тих, хто має намір голосувати і визначився симпатіями. Згідно з опитуванням, 5-відсотковий прохідний бар'єр також долають «Опозиційна платформа за життя» – 10,7%, «Європейська солідарність» – 7,8%, «Батьківщина» – 6,9% та партія «Голос» – 5,6%. Партії «Сила і честь», яка має 4,3% та «Громадянська позиція» – 3%, також мають шанси потрапити до парламенту, якщо враховувати статистичну похибку дослідження у 2,2%. Всього по Україні було опитано 2 тисячі респондентів віком від 18 років методом особистого інтерв'ю. В Ужгороді громадські активісти зібралися під стінами будівлі головного управління Нацполіції у Закарпатській області. В руках плакати, дитячі іграшки, лампадки, а ще палаючі факели. Приєдналась до всеукраїнської акції через смерть 5-річного хлопчика в Переяславах-Хмельницькому. Загинув він через кулю з пістолету, а до інциденту, ймовірно, причетні п'яні поліцейські. В руках плакати, дитячі іграшки та лампадки. Несуть їх громадські активісти до фото 5-річного Кирила, яке встановили під стінами головного управління поліції Закарпаття. Хлопчик з Переяслав-Хмельницького потрапив в реанімацію з важкою закритою черепно-мозковою травмою. Спочатку місцеві поліцейські стверджували, що четверо дітей гуляли на вулиці, а 5-річний з необережності нібито послизнувся, впав на асфальт. Та в лікарні після операції медики виявили у нього вогнепальне поранення голови. Тоді вже правоохоронці знову оглянули місце інциденту і знайшли гільзи від патронів. І, як з'ясувалося, до інциденту причетні поліцейські, які були на підпитку. Це акція протесту. Ми показуємо, що ми не погоджуємося з діями правоохоронних органів. Як ми не можемо сказати, що ми вимагаємо чогось, ми хочемо звернути увагу суспільства на це. Напрочуд емоційно відреагували представники місцевої організації «Карпатська Січ». До закарпатської поліції прийшли із палаючими факелами. Поліцейський – це не скільки працівник якоїсь установи, це має бути людина, яка має дивитися за законом. Якщо він працює на роботі і носить зброю, а потім має можливість напитися, застрелити дитину, це, вибачте, цього немає в цивілізованому світі. Громадські активісти кажуть, висловлюють протест ще й через Дарину, дівчинку, яка в Рівному вийшла на одиночний мітинг під стіни ГУНП. Вона вийшла з нею просто з мирної акції, їй дали адміністративне порушення, штраф. Її маму покликали в поліцію, запрошення дали. Хоча як це може бути запрошення, якщо воно примусове. І просто за її думку, за те, що вона постояла з плакатом, так як ми зараз з вами, її забрали. Поліцейські області кажуть, після трагедії з Кирилом збирали особовий склад на позачергові збори. Звичайно, що ця подія резонансна і сколихнула не тільки всю Україну, а й безпосередньо і мене особисто, і кожного патрульного, який служить на теренах Закарпаття. Ця подія в деталях розібралася з кожною ротою, з кожним підрозділом, який функціонує в структурі управління патрульної поліції. Щоденно з кожним працівником, практично з кожним працівником проводиться певна робота в плані дисциплінованості, в плані відношення до служби, в плані відношення до громадян. Акція протесту пройшла без сутичок.
На Закарпатті викрили конвертаційний центр з обігом понад 90 мільйонів гривень. Прокуратура Закарпаття спільно з співробітниками слідчого та оперативного управління ДФС встановила групу осіб, які надавали підприємствам реального сектору економіки послуги з мінімізації податкових зобов'язань та переведення безготівкових коштів у готівку. Правопорушники використовували підконтрольні підприємства, на рахунки яких замовники перераховували кошти за нібито придбані товари. Надалі вказані кошти знімались готівкою та поверталися вигодонабувачам за винятком винагороди певного відсотку від розміру проконвертованої суми. За результатами 6 санкціонованих обшуків, які проводилися на території Ужгорода, Мукачівського та Тячівського районів, вилучено значні суми готівки у національній та іноземній валютах, печатки, електронні носії інформації, первинні фінансово-господарські документи та інше. Загалом проконвертовано більше 90 мільйонів гривень та незаконно сформовано вигодонабувачам податковий кредит у сумі понад 15 мільйонів гривень. Не обійти, не об'їхати. Так кажуть про дорогу від Тячева до Рахова місцеві жителі та усі, кому доводилось їхати цим шляхом. Люди переконані, єдиний вихід – просто перекрити цю дорогу, аби привернути увагу чиновників. Мої колеги знають більше. В центрі села Грушево Тячівського району автівкам постійно доводиться маневрувати. Відповідно, емоції всіх водіїв дуже схожі. Не можна таке на камеру говорити. Ужас! Дуже великий ужас. Дуже незадоволені дорогою, це просто кошмар. Більшість водіїв цією дорогою їдуть кожного дня. Люди скаржаться на постійні поломки автомобілів та на зіпсовані нерви. А от Дмитро взагалі через стан доріг не в змозі відвідувати своїх родичів, що живуть у Рахові. Один раз до мами їхали на Рахів. Прекрасна дорога, вже дві години їдемо, чесно. Не знаю, якщо так буде продовжатися, то я казав мамі, що приїду, коли вже буде готова дорога. Місцевим дістається не менше. Виїжджати з дому доводиться раніше. Більше того, від стану цієї дороги може залежати і людське життя. Ні скорі не можуть їхати, ні машини, ні дітей у школу вести, нічого. Машини все ломлять, ламаються. Я вже невозможно дивитися, ні ходити, а дивитися. Я на біцікову велосипеді не можу їхати. Небо щось там, піском навіть не можу ходити. Дуже погана дорога. Ще такої дороги ще не було, як тепер є. Це вже капець. Василь Дем'янчук каже, з представниками служби автодоріг доводиться майже кожного дня говорити про нагальний ремонт доріг у Тячівському та Рахівському районах. Я сьогодні спілкувався з керівництвом служби доріг. Вони запевняють, що тільки будуть погодні умови, вони зразу відновлюють ці роботи, але це тільки роботи по, ну скажімо, забезпеченню проїзду на цій дорозі. А щодо капітального ремонту, також було мені так повідомлено, що йдуть роботи над тим, щоб ті ділянки, які вкрай важкому, скажімо, такому поганому стані, щоб їх відновити вже капітальним ремонтом. Надіємося, що зроблять і звернуть увагу. Ямковий ремонт тут і справді проводять. Наразі працюють дорожники в селі Тересва. А от у Грушові таким способом підрихтувати дорогу вже не вдасться, тому люди вирішили пастувати. Ми запланували на середу на 10 годин перекрити трасу, ми викинули Фейсбук, все. Ми всіх попередили, аби люди не возмущалися. На 10 Києва ми селом перекриваємо міжнародну трасу. Пообіцяли – зробили. Дорогу Н-09 Мукачево-Рогатин заблокували, вимагаючи капітального ремонту шляху. Чиновники розповіли, що з приводу дороги звертались неодноразово до вищих інстанцій, але розпочати ремонт дороги раніше не давала негода. Тим часом через перекриття утворилися величезні затори. Вже об 11:30 рух розблокували після того, як місцеві поспілкувалися із головою служби автодоріг в області Михайлом Поповичем. Глава уряду вимагає від «Нафтогазу» зниження цін на газ у червні. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман заявив, що НАК «Нафтогаз України» безпідставно підвищив ціни на газ у червні і планує зробити це у липні. І наказав негайно знизити тарифи і дати прогнози до кінця року. За його словами, зобов'язання, які взяла на себе Україна про те, що мають бути ринкові ціни на газ, не можуть не виконуватися. Але якщо імпортні ціни знижуються, то й внутрішні тарифи для українців мають бути знижені. Він додав, що, крім того, планується ухвалити рішення про створення комісії з представників Рахункової палати, Антимонопольного комітету, Державної фіскальної служби та Держаудитслужби, яка має з'ясувати, як формуються ціни всередині компанії. Гройсман також підкреслив, що «Нафтогаз» має показати усі контракти щодо закупівлі газу, транспортування, продажу і всі документи мають бути доступні людям і написані зрозумілою мовою.
Якщо ж це не буде виконано, то, за його словами, буде вважати, що ціни на газ сфальсифіковані. В Україні з 1 липня підвищать пенсії. Представники Міністерства соцполітики повідомили, що мінімальна пенсія збільшиться від 1497 до 1564 гривень, а максимальна – з 14 970 гривень до 15 640 гривень. Нагадаємо, пенсійна реформа в Україні передбачає автоматичний перерахунок пенсії у зв'язку із зростанням інфляції. Наступний етап підвищення пенсії у поточному році очікується в грудні. В Україні змінили ширину крайніх смуг на автотрасах. Про це повідомив заступник міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Леопард Схаладзе, передає прес-служба Мінрегіону. Оновлені державні будівельні норми з проектування автомобільних доріг загального користування передбачають звуження ширини лівих смуг руху на дорогах першої категорії до 3,5 метрів замість 3,75 сантиметрів, як це було раніше. Це дозволить мінімізувати перевищення дозволеної швидкості на дорогах, зробить водіїв уважнішими за кермом, отже аварій та ДТП стане менше. Зміна почне діяти вже з 1 вересня, заявив Парсхаладзе. За словами чиновника, новими змінами також встановлена нова ширина зупинкової смуги руху на дорогах вищих категорій – 3 метри замість 2,5. Вартість будівельно-монтажних робіт в Україні з січня по квітень 2019 року зросла на 11% в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Про це повідомляє Державна служба статистики. Найдорожчими будівельно-монтажні роботи виявились у сфері будівництва транспортних споруд. Їхня вартість зросла на 17%. Найменше подорожчання у сфері будівництва інженерних споруд. Їхня вартість з січня по квітень зросла на 7,5% порівняно з аналогічним торішнім періодом. Згідно з даними Держстату, з січня по квітень 2019-го зросла також вартість робіт у сфері житлових будинків на 12,5% та у сфері нежитлових на 9%. У Мінрегіоні зарекомендували свій проект перспективного плану Закарпатської області. За проектом Закарпаття має складатись 40 територіальних громад. Так, в Ужгородському районі передбачено, окрім існуючої, створення ще трьох. На Перечинщині, окрім існуючої Перечинської, у проєкті зазначена ще одна ОТГ. 4 ОТГ передбачені в Мукачівському районі, в Берегівському районі будуть 2 ОТГ – Берівська та Батівська, у Виноградівському – 3 громади. По 4 ОТГ передбачені в Хуському районі та Іршавському. В Тячівському, окрім двох існуючих, ще планують створити 3. І в Рахівському районі проєкт перспективного плану передбачає створення ще Ясінянської, Великобачківської та Рахівської об'єднаних територіальних громад. На Мукачівщині двічі за ніч обікрали один і той самий храм. Випадок трапився вночі з 3 на 4 червня в селищі Кольчино. Тут невідомі обікрали храм святих апостолів Петра та Павла. Невідомі проникли у приміщення храму, звідки викрали кошти зі скриньки для пожертв. Наразі сума збитків встановлюється. Настоятель храму розповів, що невідомі розбили каменюкою вікно на вівтарній частині храму та проникли всередину. Тут вони вкрали гроші зі скриньки та на престольний хрест. Правоохоронні органи зафіксували злочин у протоколі, однак злочинці не заспокоїлися. О 4-й ранку знову спрацювала сигналізація, де знову було зафіксовано проникнення до храму. А от в Тячівському селі Грушево невідомі вночі знищили на місцевому кладовищі близько 40 надгробних пам'ятників. Люди обурені діями вандалів, хочуть, щоб винні були покарані. Тему продовжать мої колеги. Так, от бачите, що у нас тут робиться в селі Грушеві. Не знаємо, хто це наробив, звісно. Всяке тут у нас. Нікому не питало, що тут робити. Місцевий пан Роман каже, не пам'ятає, аби в їхньому селі траплялись випадки вандалізму. Тому звістка про те, що на їх кладовище знищено частково чи повністю близько 40 надгробних пам'ятників, розлетілась селом миттєво. Ніколи в житті у нас такого не було, що тепер сьогодні трапилося, вчора. Ніколи в нас не було за існування нашого старого кладбища такого не було, або всяке вандалізму такий появився у нас у селі Грушеві, що так показати пам'ятник. Люди бідні тут і старалися, вложили свій труд. Чоловік розповідає, нещодавно на сесії сільської ради вирішили виділити ділянку під нове кладовище, бо ховати людей вже не було де. І за новим, і за старим кладовищем місцеві постійно доглядали, а тому хто ж міг познущатися над пам'ятниками, не уявляють. Навіть не знаємо, чи це могли зробити чужі люди, чи свої, не знаємо. Але таких людей у нас поганих аж немає. Я не знаю, щоб це могли бути наші люди, але кому це мішало прийти? І не боятися прийти вночі на кладовище, все поперевертати, побити.
Серед здогадок, які висувають місцеві, це причетність до вандалізму випускників. Бо то лише діти зробили, то не зробили. Доросла людина не могла прийти, таке зробити, то лише діти. І я собі думаю, що це випускники. Раз то було в суботу ввечері, то було випускники. Пані Олена – одна з тих, в кого на цьому кладовищі поховані рідні. Там у тому рядовий дід та й брат двоюродний, чуть-чуть далі мама, а той коло хреста син, а трохи далі баба. І хоча могили рідних жінки вціліли, радіти каже, нема чому, бо сам факт такого вчинку вже не тішить. Ті, хто живе поруч з кладовищем, також кажуть, що вночі нічого не чули. Тому у селі надії на те, що вандалів знайдуть та покарають, покладають тільки на правоохоронні органи. Молодий хлопець із Хуста сильно травмувався у Чехії і зараз потребує допомоги. Богдан з друзями у вихідний день пішов на річку у Празі і невдало стрибнув. В результаті травмував хребет, зламані три хребці, ще два пошкоджені. Зараз 28-річний Богдан перебуває в лікарні у Празі, йому терміново потрібні дороговартісні операції. Один день у медзакладі коштує близько 30 тисяч чеських крон, а загалом лікування може коштувати до 25 тисяч доларів. Реквізити для допомоги дивіться на сайті М-Студіо. В обласному центрі відкрили міжнародні змагання медиків швидкої допомоги. В Ужгороді розпочалося урочисте відкриття міжнародних змагань бригад екстреної медичної допомоги «Закарпатський медичний ралі 2019». Всього у змаганнях беруть участь близько 40 команд з різних областей України та Румунії, Словаччини, Литви, Польщі. Триватимуть змагання 3 дні. Швидко, вправно, а головне – безпечно. Саме за такими критеріями судді оцінюють їзду водія карети швидкої допомоги. Підготовлюємо автомобіль до змагань, перевіряємо давлення в колесах, щоб все було технічно справно і машина була готова, показала хороший результат. Проїхати без помилок та ще й швидко потрібно і в реальному житті. Дорогою до пацієнта важлива кожна хвилина. Неабияка майстерність потрібна і щоб потім доставити хворого разом з лікарями до медичного закладу. І наші ями на дорогах – це весь досвід. Научишся ями об'їжджати, то і фішки, я думаю, буде проще. А ось вже на старті команда Закарпаття. Поїхали! Одна хвилина 13 секунд – це результат закарпатського водія. Я думаю, що я проїхав досить нормальний результат, тому що не вбалив ні одну фішку. Юрій Гарабко вже 5 років за кермом швидкої. За цей час, пригадує, до пацієнта завжди вдається приїхати вчасно, але не завжди на дорогах маршрут безперешкодний. Водії зазвичай пропускають, але бувало, що ставали невдобно, треба було об'їжджати. Набагато затримує. Є таке, що неправильно запаркуються, теж не можна нормально об'їхати, у двори не можна заїхати, якщо неправильно припаркуються. Всього змагання бригад екстреної медичної допомоги триватимуть 3 дні. Участь беруть 43 команди. В іноземних учасників – це лікарі з Литви, Польщі, Румунії, Словаччини. Загалом медикам доведеться показувати свою підготовку на 13 завданнях. Всі максимально наближені до реального життя. Журі беруть до уваги вміння лікарів фахово надавати допомогу та приймати правильні рішення у нестандартних ситуаціях. Сьогодні і наступні 2 дні вас чекають складні і видовищні конкурси, під час яких ви продемонструєте своє вміння працювати в екстремальних умовах, щоб рятувати людське життя і надавати медичну допомогу пацієнтам. Також медики мають змогу перейняти досвід у провідних спеціалістів США та Канади на конференції. В Ужгороді зустрілись журналісти на футбольному полі. Турнір серед представників ЗМІ цьогоріч відбувся вже в 17-те. За кубок боролися 17 команд, а хто ж переміг, знають мої колеги. Зазвичай в руках мікрофон, поруч оператор з камерою. В такій команді Олександр Курта, телевізійник Суспільного, щодня в погоні за свіжими новинами. Нині ж його атрибут праці – м'яч, а ціль – футбольні ворота. Це завжди щось цікаве, намагаюся не пропускати такі турніри. Один раз тільки пропустив за допомогою такого от активного способу життя, за допомогою такого активного відпочинку, власне, футболом. Це гра мільйонів все-таки, номер один у світі спорту. Звичайно, найкращий, напевно, спосіб, аби об'єднати все-таки всіх журналістів. Ми бачимо велику кількість учасників з року в рік. Не знаю, чи вона зростає, чи позитивна динаміка, але все-таки завжди є багато команд, завжди є з ким змагатися. Суперники Саші, колеги по цеху – журналісти. Всі вони зібралися, аби перемогти в футбольному турнірі. Олександр з 21-го каналу розраховує весело провести час. Власне, налаштовані більше ради задоволення пограти, ніж на перемогу. Приємно побачити своїх колег тут на
полі. Будемо сподіватися, що склади команд будуть чесні, що не будуть задіяні професійні футболісти, а що дійсно відбудеться гра між журналістською братією. Футбольний матч серед журналістів організували профспілки ще у 2002 році. В черговому поєдинку на полі зустрілось 6 команд. Всі налаштовані бадьоро, хочуть ось цей позолочений кубок. Ідея, яку тоді ми підтримали, це була ідея спортивного журналіста Василя Гаджея, обком профспілки працівників культури підтримав, що ця ідея прижилася, і ми традиційно напередодні збираємося. Одне тільки я дуже шкодую, що ось цей кубок ще не вдалося ніколи 3 рази поспіль виграти жодній команді. Я хочу побажати, щоб сьогодні обов'язково виграв сильніший. Гра стартувала. Першими в поєдинку зустрілися журналісти команди «Лобда» та «Хунгарія». За грою спостерігали не тільки суворі судді, а й чарівні вболівальниці. Чесно, я, по-моєму, 3-й раз на футболі, так що чисто поболювати за своїх. Напружена гра закінчилась поразкою для збірної угорських журналістів. Їх суперники вмудрилися завершити поєдинок з рахунком 9-0. Цікава гра тривала протягом кількох годин. Третє місце розіграли між собою журналісти 21-го та Берегівської збірної. Друге зайняла команда «Спорт Тайм». Ну а переможцями журналістського турніру вже другий рік поспіль стали футболісти з команди «Лобда». З 1 липня запроваджують нові правила отримання посилок за кордоном. Усі товари, вартість яких перевищуватиме еквівалент 100 євро, будуть оподатковуватись у другій половині 2019 року та протягом всього 2020. Тобто, якщо вартість посилки перевищить еквівалент в 100 євро, потрібно буде сплатити ще 20% ПДВ. Посилка для фізичної особи також оподатковуватиметься 10% митом від суми, що перевищує еквівалент у 150 євро. Понад 6 тисяч українців вже скористалися послугою щодо зміни оператора зі збереження мобільного номера. Про це повідомляє Державний центр радіочастот. Загалом, за даними відомства, вже надійшло 13 674 заявки на перенесення номерів, зареєстрованих у централізованій базі даних. В Україні ввели нову послугу 1 травня, за якою абоненти можуть вільно змінювати мобільного оператора зі збереженням власного номера. А от на Мукачівщині розпочався другий обласний етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Поблизу місцевої школи свої намети у таборі розбили 18 команд практично з усіх міст та районів краю. Всього понад 170 джур. Про те, що чекає на учасників змагань протягом 4 днів, розкажуть мої колеги. Вчора на Мукачівщині розпочався другий етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Спочатку така гра проходить у кожному закладі освіти. Потім заклад освіти формує команду, яка представлена на районному, міському чи в ОТГ. По завершенні визначається переможець першого етапу і відряджається кожна адміністративна одиниця відряджає на обласний етап. Сьогодні проходить другий обласний етап. Цього року обласний етап проходить у селі Бобовище. Мальовниче село, дуже гостинні господарі, поряд стадіон, школа, всі зручності і будинок культури. Тому обласна комісія запропонувала нам взяти на себе такий тягар, а ми з радістю допомогли. Поблизу місцевої школи свої намети у таборі розбили 18 руїв команд практично з усіх міст та районів краю. Всього понад 170 джур, їхні виховники і таборова старшина. Із 4 червня по 7 діти змагатимуться у 12 конкурсах. Вік учасників вираховується від 9 до 10 класу, щоб більше діти були одного віку, щоб їм було легше змагатися між собою. В кожній команді 8 учасників, яких представили не менше 2 чоловік жіночого полу. Це і інтелектуальні змагання, і на фізичну кмітливість, це і змагання військового характеру, збір і розбір автомата, це конкурс строю і пісні. Тобто програма перебування дітей надзвичайно насичена. Всі дні змагань команди проведуть у наметовому містечку. Це якби таким родом загартовано у цій грі, що вони проживають якби в польових умовах. Вони будуть ці всі дні проживати в наметових містечках. Тобто і остання кухня у них буде, вони будуть харчуватися вже в столовій. Хоча зазвичай теж деколи
польових кухнях вони харчуються. Плюси, багато плюсів. Ми стаємо більш товариськими, тому що допомагаємо один одному, ділимося харчами, це все виховує в нас вже більш дорослі якості, якості дорослої людини. Мінуси – комахи, шум вночі, ну і в принципі все. Що ж до самих учасників, то завдяки першому етапу кожен вже зміг з'ясувати, у якому з конкурсів можуть себе проявити із сильної сторони і принести у залік команди більше балів. Скажу, це орієнтування. Воно дуже таке цікаве. Орієнтування – це коли вам дають карту і компас, і вам треба в якійсь певній місцевості зорієнтуватися і правильно прибігти до фінішу. По азимуту зорієнтуватися. Чекаю я, напевно, від УНА. Це, напевно, найбільше, в чому я можу допомогти своїй команді. Конкурс – курс, в якому показують і треба розказати, вибрати правильні відповіді, наприклад, з історії України, якісь деталі з військових, там, історичних фактів, щось таке. А от боюся я, наприклад, підвести команду в збір, розбірка автомата Калашникова. Особисто я зараз найбільше чекаю історію, тому що це мій любимий предмет. Так. Я призер обласного рівня з історії, тому я думаю, мені це буде легко. Найбільше боюся козацьких розваг, тому що боюсь не встигнути, боюсь щось недобре зробити, підвести свою команду. Джурівці знають, якими якостями треба володіти, щоб стати справжньою єдиною командою і мати великі шанси на перемогу. Найголовніше, напевно, це патріотизм. Тому що якщо ти не будеш патріотом своєї країни, то нема в цьому сенсу участвувати в таких іграх. Треба захищати як і свою батьківщину, так і інтерес своєї команди. Команда повинна бути дружна. Кожен має бути вірний принципам, вірний своїй меті, меті йти до перемоги. Усі повинні бути дружними, підтримувати одне одного, жити у злагоді і в чистоті. Такі змагання є дуже цікавими, а головне – необхідними для сучасної молоді. Маємо де використати свої сили, свої знання, не проводимо, не байдикуємо. Обласне наметове таборування триватиме до 7 червня, коли за підсумками змагань у різноманітних конкурсах судді визначать переможців. Найкраща команда у липні представлятиме Закарпаття на всеукраїнській грі, яка пройде на Дніпропетровщині. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Відремонтували із новим асфальтом. Змагання швидких. День другий. Це всі новини на сьогодні. Дякую за увагу та за довіру до телеканалу. В студії працювала Світлана Комлюа. На все добре.